Намагаючись приховати сліди ДТП за участі машини з київськими номерами, працівники Донецької міліції викинули тіло постраждалого в поле і залишили помирати. Саме так думають родичі загиблого. Інцидент стався вночі проти 9 травня, і весь цей час правоохоронці замовчували інформацію про аварію її учасників. Світлані Фечун вдалося поспілкуватися зі свідками трагедії, які вважають, що винуватці загибелі їхнього друга можуть залишитися непокараними. Ми чуть сюди подходим, он как-то отошел на пару шагов, вот, только машина, удар, все, секунды. Я сам потрясен. Андрій – друг 22-річного загиблого. Максима намагається відтворити момент трагедії. Тоді вони вчетирьох поверталися з прогулянки додому. Йшли по узбіччю, не почули, як на шаленій швидкості наблизився автомобіль, який зачепив одного з чотирьох друзів. Давайте скорую визивайте, а не та зараз ми самі розберемося. Что-то корочку ему в лицо какую-то предъявили, по голове дали, Максима быстро кинули в багажник и увезли, секунды. Кермувала машиною дівчина. З нею в машині нібито було ще три пасажири, кажуть свідки. Там знаходилось дві дівчинки в машині, дівчинка за рулем була, і два молодих чоловіка, які представили свідкам, як сотрудники міліції. Коли Максима клали у багажник, він був ще живий, каже сестра загиблого, посилаючись на слідчого. Друзі сподівалися, що його повезли до лікарні, але батьки ще дві доби не знали, куди подівся син. Родичі самі намагалися його відшукати, обдзвонювали лікарні, обстежували місце ДТП. Кросовки лежить, розумієш, ну, от своїми шагами я насчитав 70 метрів від місця, де його збили, і ну, протягнули на машині. Збили хлопця у доволі примітному місці напроти заправки, а знайшли тіло за 20 кілометрів від міста аварії. Аж за дві доби чоловіки, які косили траву. В міліції кажуть, дівчата в машині, що збила Максима, і двоє співробітників міліції не були знайомі і їхали вони у різних автівках. Також стверджують, що тіло загиблого перевозили не у багажнику, а на задньому сидінні. І везли, як засвідчила дівчина водій, у лікарню. Питалися казати допомогу чоловіку, везя його в 21-ю лікарню. И увидев, что он скончался, что дальше мотивировало действие, то есть мы не можем утверждать, то ли трусость человеческая, то ли бесчеловечность, то ли попытка скрыть какие-то следы своей халатности. То есть, ну, всі матеріали нами зібрані, яке рішення прийме прокуратура, ну. Співробітники, які не довезли юнака до лікарні, намагалися піти з органів за власним бажанням, але керівництво обласного управління МВС наполягає, щоб їх звільнили за зганьблення мундиру. Світлана Фічун, Сергій Сіров, Донеччина, ТСН 1+1.